29 лет я ездил на коляске, а теперь могу ходить на костылях. Трагічна примха долі. Кременчужанину Костянтину Кууску було всього 5 років, коли він потрапив у автокатастрофу. Саме тоді він і отримав травму, що назавжди змінила його життя. Это произошла у меня травма 8 декабря 1990 года. Сорвало шаровый палец в автомобиле. Нашу машину, получается, отец на переднем, ну, за рулем сидел, и моя мама сидела рядом. Машина вылетела на встречную полосу, и мы столкнулись с грузовиком. Вот так вот, что, в принципе, отец тогда же насмерть, потому что удар был очень сильный. А я с мамой оказался в больнице. У меня компрессионный ушиб спинного мозга, плюс еще и разрыв нервных тканей. Після автокатастрофи Костянтин міг пересуватися лише на інвалідному візочку. Хлопець лікувався в Україні і за кордоном, але результату не було. Зараз Костянтин проходить реабілітацію у Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі. Тут йому подарували надію на лікування. І коли ми його привезли сюди, в мене була з ним розмова, говорю: «Костя, а може досить тобі у візку їздити? Давай ми тебе не будемо вчити ходити». І він погодився. Погодився і це робив дуже охоче, і у нас вже деякі так здобутки є. За нього взялась вся команда, тому що реабілітація – це не один крок, але це копітка, велика робота цілого колективу. У шпиталі з Костянтином займаються досвідчені фахівці. До речі, ми стали свідками, як напередодні Дня медичного працівника лікарі під час обідньої перерви готують концерт. Після обіду у Кості розпочинається справжня робота. Щодня він проходить курс фізичних вправ та процедур. Перші успіхи вже є. Переходимо до заняття ЛФК. Зараз у нас буде процедура ходьби з брусами. Я пам'ятаю, коли перший раз сюди встав, то було дуже тяжело йти. Я ще в обуві тоді був і не мог переступати нормально. Зараз я отак переступаю. Скільки разів ти вже проходив цю вправу? Ну, завчора где-то 8 разів пройшов. Працюємо з Костянтином з початку літа, то за 2 тижні у нього вже відчутний прогрес у ходьбі. Якщо на першому тижні він виконував з відпочинком, то зараз він вже проходить дистанцію без відпочинку. Зараз ми проходимо процедуру на тренажер-вертикалізатор. Дає нам можливість перевести тіло в повністю вертикальне положення. Тренуємо вестибулярний апарат. Поліпшується кровообіг в нижніх кінцівках, поліпшується положення тіла. Зараз у нас йде блок вправ, направлений на розвиток і укріплення м'язів. Робота зі своєю вагою, зі своїм тілом. Працюємо над нарощуванням м'язів на нижніх кінцівках. Зараз Костя працює з вагою 5 кг на кожну ногу. А починали ми працювати з 3 кг. Ми знаходимося у кімнаті аромаіонотерапії. Вона дуже сприятливо впливає на нервову систему, має заспокійливу дію. Після неї поліпшується сон. Костянтин Кууск – відомий у Кременчуці громадський діяч. Його громадська організація та благодійний фонд «На крилах надії України» допомогли великій кількості людей. Тепер підтримка необхідна самому Костянтину. Є команда, яка навчена, і в нас є високий потенціал. Мені дуже приємно, що колись ми говорили про те, що аби це було за кордоном, то вони б зробили. Нічого подібного. Ми вже не гірші. Ми можемо і ми доведемо це не тільки на Кості. У нас є здобутки, і я дуже радий, що ми в нашому місті можемо робити достойну реабілітацію. А попереду у Костянтина ще великий шлях до одужання. Але і він сам, і лікарі налаштовані оптимістично. Адже у Кременчуці є фахівці та необхідне сучасне медичне обладнання для реабілітації. Для повноцінної реабілітації в залі ЛФК я заказав ортези. Именно под мои параметры ног. Большое спасибо тем людям, которые сделали пожертвования.
денег, и ортезы уже заказаны, и завтра они уже будут у меня, и занятия я уже буду продолжать с ортезами. Но это ортезы, это не то, что я одел и пошел. Там еще много чего надо будет потом закуплять. Якщо ви хочете допомогти Костянтину Кууску, то можете зробити свій внесок за номером банківської картки, що вказаний на екрані. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.